Колишній активіст студентського братства Львова Михайло Канафоцький сьогодні живе у Києві, працює у патріаршій курії УГКЦ. А на зламі 90-х років він був на патріотичних барикадах, здобував разом із однодумцями незалежність України. Спочатку Українська гельсінська спілка, потім Товариство української мови, Товариство Лева, наше студентське братство. В принципі, ми всі були дружні і молодь, вона була така дуже активна. Перші вертепи, перші гаївки, організовані львівськими студентами, відновлення пам'ятників та виступи за легалізацію УГКЦ. Михайло був усюди. Він же був одним із найактивніших учасників студентського голодування у Києві, ще й став автором історичної назви Майдану Незалежності. І саме революція на граніті у 90-му році була предтечою відновлення української державності. Куди зараз піде Україна? Чи буде вона разом з Європою? Власне, ми вже тоді наче розуміли, що основна сила оцього Майдану – це зміни, які відбуваються тут, наче в серцях людей. Тобто це є духовний порив. Киянка Олена стала однією з наймолодших учасниць революції на граніті. Мама дівчини, відома письменниця Марія Влад, активно підтримувала студентів. Тож і 15-річна школярка Олена не лишалася осторонь. Я доєдналася до них, батькам не сказала, голодувала я десь 3,5 дні. Хоч мені цього було не можна після операції, але мені дуже хотілося бути не тільки у чорній пов'язці, це ті, які підтримують, а бути в білій і бути, долучатися своєю дією і своїм якимось навіть таким, ну, посвято, якимось своїм стражданням невеличким, так? Тому що їсти хотілося, особливо на другий день. Але я була свідома, задля чого. Це такий був перший досвід голодування, коли ти робиш маленьку жертву і ти розумієш, що ти долучаєшся до чогось дуже великого і це має працювати. Була іще одна яскрава сторінка у спогадах Михайла та Олени. Першою, найбільшою в Україні живий ланцюг у 1990 році, коли мільйони українців взялися за руки, з'єднавши Івано-Франківськ, Львів та Київ. Українська хвиля єднання тоді розтяглась на 770 кілометрів. Так тоді українці уперше відзначили 71-ю річницю злуки УНР та ЗУНР. День Соборності. Від нашого факультету було кілька автобусів і було кілька машин. І було машин багато таких, значить, приватних, які їхали. І ми вже знали, де ми маємо бути. Нам дали певну, значить, ділянку. Тоді наші фізики стояли десь між Тернопільською і Львівською областю. Відчувався такий дуже великий підйом до і після цього. За тим живим ланцюгом із захватом спостерігав киянин, тодішній тренер із вітрильного спорту, а нині священник УГКЦ Костянтин Пантелей. Ця подія настільки вразила майбутнього отця, що він доєднався до Народного руху України. І для мене подія живого ланцюга, яка тоді передавалася по всіх західних станціях, які тоді ми всі слухали, також частково по телевізії, була чимось, що мене дуже торкнуло. Ланцюг вплинув на те, що я захотів більш інтенсивно брати участь в тому відродженні. Добрий день вам, пане господарю. Пане господарю, благословіть засівати. Засівайте. Відтоді майбутній отець доєднався до етнографічного хорового колективу і став активним учасником патріотичних ініціатив, які сприяли єднанню регіонів України. Кожного разу на всіх мітингах, демонстраціях хоргомін долучався піснею. Ми також підтримували студентів в тій акції. Ми приносили свій одяг з дому, теплий одяг, співали, молилися разом з ними. Єднання Сходу з Заходу, Соборність України, об'єднання Божого люду, як колись казав блаженніший Любомир Гузар, стали рефреном після проголошення незалежності. Михайло, приміром, неодноразово їздив із вертепами до Криму. Олена під час Помаранчевої революції координувала автопробіг «Поїзд дружби» 8 тисяч кілометрів Східною Україною. І все заради єдності. Я для себе відкрила східників. Я, звичайно, тоді відкрила їхню різкість, якусь таку їхню прямість,
можливо, навіть болючу, але це дуже корисно. А після трагічних подій під час Революції Гідності, війни на Донбасі, питання про соборність України, єдність держави зазвичай геть по-іншому. День Соборності для отця Костянтина уже багато років особливе свято. Відзначає він його у традиційному ланцюгові єдності. З західного берега Дніпра мостом Патона рухається група, яка символізує Західноукраїнську Народну Республіку, ЗУНР. І там є січові стрільці, і там є весь антураж, який нагадує ці події. З лівого берега рухаються УНР. Відповідно, ті структури, які були війська УНР, відбувається в центрі моста цей акт злуки. Тоді запалюються такі димові шашки, жовта і синя, і величезний прапор поєднується, скажімо, з цих двох берегів. Для мене це є подія, сповнена емоцій, пам'яті також полеглих, які за цю єдність, соборність нашої країни своє життя віддали. І для мене це величезна цінність, яку треба передавати дітям. Єднання правого і лівого берега України і досі на часі. Наші герої переконані, без християнського милосердя, любові воно не відбудеться. Олена каже, не випадково ж Патріарший собор у ГКЦ звели саме на лівому березі Дніпра. Блаженніший Любомир, світлої пам'яті, якось почувши, що я дивуюся, чому у нас собор на лівому березі, сказав би мені щось таке, що дуже змінило моє ставлення, і я захотіла більше досліджувати, що то за такий наш схід. Він сказав, що лівий берег – це початок нашої землі, і схід – це ще більше наша Україна. Він тоді згадував про Стуса, уродженця Східної України, і казав про любов. І казав, що якщо б ми мали любити, то би ми мали любити своїх співвітчизників там, де тої любові не так багато. Я бачив цю ідею єднання у проповіді митрополита Андрея Шептицького, у терпеливості наших душпастрів, які сміливо приймали долю в'язнів. Ідея єдності є фундаментальною в понятті уніатство. Уніатська церква – це церква, яка прагнула ідеї єдності з Вселенською церквою. В цьому обміні енергії і є якраз Україна, її єдність, її майбутнє.